Да. Сейчас у нас разденется. Сейчас, а где этот? Я хочу видео. Ми хочемо реагувати, що робити
більш підтримуємо бізнес систему. Ми вважаємо, що це наразі один супер спосіб, коли машина зможе виявити складні структурні схеми і такі складні функціонери, намагаються на цьому З точки зору громадян Токінея, людина, що зробить, то він зменшує рівень корупції. Можливо, добре, навіть правильно, якщо сказати, збільшить антикорупційний облик. І, як я казав, наша дивізія дуже здорова, це організація, які люди, які будуть в нашій системі, будуть показувати, що це вірусом працює, це супер. Тобто це проблема не тільки технологічна, це і проблема політична, розумна, багато проблем. Це зроблено для зменшення часу на дошку. Тобто зараз складно, розуміючи, що треба робити дані з розрахунки, скажімо так, цього року. Ми хочемо це змінити, тому що тобто, щоб людина могла зайти, могла тренуватися заяву і відправити нам цей запит. Ми для неї згенеруємо, вона розписується, і ми разом подаємо це до органи. Якщо ми кажемо про те, що є зараз на продавити, то так, це про декларацію. Якщо ми кажемо про те, на чим ми зараз будемо працювати, продовжувати, то це складна, я скажу, дати система. І я би назвав це простим пошуком, бо це інтеграція відкритих даних, звісно, базових не тільки декларації. Ми самі класно робили.